Добрий вечір, привіт, привіт, доброго вечора, привіт. Привіт вам, мої любі, добрий вечір, привітуля, привітуля. Добрий вечір, доброго вечора, мої любі. Доброго вечора, привіт, привіт. Зразу 500 людей, зразу починається. Знову збирає. Кого збирає? Що збирає? Доброго вечора. Так, можете зразу хейтери дурниці не писати, зараз всіх блокую, тому що в мене немає для вас сьогодні настрою писати, щось розказав. Що ти раз... Так, починаю блокувати зразу, я не буду сьогодні свій ефір тратити на цей, на хейтерів. Так, доброго вечора, привіт, скажіть, можете поширити петицію? Так, можу поширити петицію, тільки ви робіть петицію і закидайте її на в себе на сторіночку, воно до мене прийде. Доброго вечора, дякую за запрошення, будь ласка, ви гарно, обожнюю вас дивитися, дякую, дякую. Привіт, красуня, привіт, привіт, красуня, привіт, привіт, доброго вечора. Так, добрий вечір, привітики. Так, дивлюся, привіт, не звертай увагу на негатив. Так, я вже зараз починаю блокувати, так, тому що нема що робити на моїй сторінці тим, кому не цікаво. Оксана, не звертай уваги на хейтерів. А це взагалі не хейтери, але хочу сказати, що завтра буде дуже цікаво. Знаєте, одно є поняття хейтер, а одно є просто образа, ну, неправдиві ті свідчення, що вони пишуть. От за ці всі слова шахрайка і так далі, я обіцяла, що я так це не лишу, і я його не лишу, тому деякі чекають просто повідомлення листів щастя вже, так. Боже, які люди у нас злі, що пишуть про людей. Люди не стільки злі, люди настільки дурні, злі, я не знаю, тупість людей перевищує більше всього, знаєте, ну, настільки тупі люди, я це буду вже казати відкрито, що вони не знають абсолютно нічого, не заробити, не зробити, навіть, ну, не бачу того, що реально є. Пишуть, аби писати, як сьогодні, ну, можна, на вішалці я підключила систему, воно украла штатів з лікарні. Ну до чого можна додуматися, знаєте, елементарно, знаєте, всі пишуть, що одно, наприклад, шахрайка, і я буду писати, але, шановні, за це будете відповідати, чекайте ще пару днів, буде новий контент, ідіть, пишіть заяву, і, понімаєте, одно є хейт розказувати, там, така жирна, така, сяка, кнурт, жек, це одно, а коли вона мене впотикає у чомусь такому, що я чомусь, от, за слова ці шахрайка і так далі, крадунка, Ні, шановні, так, це цього разу не пройде. Я це стільки хочеш зробити доброго, скільки я втрачаю сил, здоров'я на це все, щоб щось зробити, помогти. Ви знаєте, з нашими людьми взагалі відпадає якесь бажання щось робити, щось допомагати, чесно вам кажу. Чесно, тому я розумію тих блогерів, які не хочуть абсолютно нічого робити і відмовляють у зборі, підтверджувані якимось збори проводити і так далі. Я тепер їх розумію, як ніхто, розумієте? Тому що хто пройшов через цю болото, через цю грязь, і мені знову вчора пишете, сьогодні поможіть на то зібрати. І коли я починаю відмовляти, що я збір не буду закидати, починається негатив. Тут, знаєте, і роби не буде добре, так облеють тебе від ніг до голови. Я постійно казала, що і хто би зараз не відкривав збір, я їм бажаю удачі, тому що одно закинути картинку, а одно узятися і щось зробити, довести до кінця. Але наші люди цього не розуміють, тому що елементарно, що я кажу, що я відогнала машину туди, це не так просто сидіти і їхати. Да, був у мене шофер, мав мене міняти, але у машині, у цьому по дорозі така вийшла форс-мажорна обставина, що треба було, щоб мій водій, який мав мене міняти, сів зовсім на іншу машину, і він їхав без заміни, і я їхала без заміни. То люди цього не розуміють. Напише, а як вона такою машиною чистою приїхала? А як то? А як все?
Ну, знаєте, в мене просто нема, коли ти сидиш у машині і дивишся, вже перша година ночі, друга година, третя, четверта, п'ята, восьма вже, і ти ще не доїхала. Ну, знаєте, це... Ну, наші люди просто не мають ні поваги, ні... Ну, вже не допомагаєш, то хоч просто поважай іншу людину, яка щось робить. Ні, у нас немає. Якщо людина заробляє, якщо людина має, якщо людина до чогось добивається, ні. Вона украла, вона забрала, тому що... А інакше як? І в мене питання до тих людей. Невже не можна заробити? Невже не можна? От пише, у мене питання, чому ви такої високої думки про себе? От зараз мені задали питання, якої високої думки? Та я така, яка є, така я була і буду, і є надалі. А те, що ви обливаєте, якої високої думки, коли я себе захищаю, коли я не даю себе плюнути в кашу, це, розумієте, коли ви мене обзиваєте, шахрайка, дура і така сяка, то я маю це все з'їдати і казати, що так є, ні. Ні, я так не буду це робити. Бо це я неправдива інформація. Це раз я казала, якщо ви когось звинувачуєте у чомусь, то підіть. Якщо ви маєте на цю людину факт, не перше обливайте брудом, наговоріть, а зараз будуть плакати деякі дівчата. Ну, це вже будуть інші проблеми, мені дуже цікаво. То, знаєте, є такий закон, є стаття, є у нас в Україні образи, і це все цькування у соціальних мережах, шановні. Це все є, тому чекайте, як я кажу, попередження, я цього разу так не лишу. Я доведу всім, що то, хто-то писав на мене, той бруд мене обливав, і цим всім, як я важко перенесла те, що я робиш, хочеш добре зробити, допомогти, дійсно, лишаєш сім'ю, скільки грошей з сім'ї це беру, щоб закрити ті збіри, щоб проїхати, ту машину заправити, то все, щоб все зробити, довести все. Ні, ти не добра, ти нічого. Коли я приїхала до хлопців туди, хлопці казали, що оці такі цікаві люди, персони, вони їх чекають у гості. Хто хоче на наступний раз, пишіть мені, всі бажаючі, я вас візьму, нічого з вас не треба буде, ні за дорогу не будете платити, абсолютно ні за чого. Просто я вас привезу на екскурсію, ви подивитеся, хлопці вас візьмуть, покатають, покажуть вам, як там класно, яка там екскурсія, все, і всі питання, і там будуть усі відповіді на всі ваші запитання, ці дурні, які ви сидите, навіть не розуміють, люди, знаєте, таку дурню пишуть, навіть не розуміють, про що вони пишуть. Навіть і вони не зрозуміють того, що вони там не були і не будуть. І те, що я робила, я буду робити і буду допомагати особисто від своєї сім'ї. Я стільки допомагала, стільки буду допомагати. Але те, що я хотіла згуртувати вас при такій аудиторії, коли в мене, коли здають люди по 100 гривень, то виходить сума і можна щось купити. Але ні, це треба було все, як то кажуть, усрати, пересрати, сказати така-сяка, облити усіх, бо наші люди більше нічого не знають. І я кажу, я ще раз впевнена і підтримую тих блогерів. Я вже це скажу певно. Коли я ще сумнівалася, і коли ви мені писали, що а той блогер не хотів закинути збір, а той блогер не хотів допомогти, я тепер розумію того блогера як ніхто. І я впевнена, що з якоїсь сторони, можливо, неправильно, а можливо і правильно. Просто людина, люба людина не витримує, коли ти знаєш, що ти на 100% права, що ти скільки своїх грошей вкладаєш, що ти скільки хочеш сил допомогти, і тебе так обливають брудом від ніг до голови, що ти просто, ну, ходиш пару днів як зомбі, ти нічого не розумієш, думаєш, за що це так, коли ти дійсно все зробила. Ну, я кажу, коли зараз така відмова інших блогерів, тому що бажання більше немає ніякого зробити щось з нашими людьми. Немає.